Українці вчаться захищати свої права. Якщо звернення та прохання до високопосадовців не дають бажаного результату, активісти не вагаються скористатися своїм правом на мирні зібрання. Про особливості протестів в Україні. Далі у сюжеті Анни Полуденко. Хтось виходить на вулиці з плакатами, а хтось переїздить жити на центральну площу країни і збирати там навколо себе однодумців. Все більше українців у такий спосіб висловлює незгоду з тими чи іншими діями високопосадовців. Так, в один день у різних частинах української столиці проходять одразу 3 мирні акції протесту. Протести сьогодні – це розминка, де загартовується і кується нова ідеологія, революційна ідеологія, тому що в цій країні, на жаль, не обійтися без революційних змін, а от які вони будуть мати насильницький чи ненасильницький характер, це вже час покаже. Наша задача сьогодні підготувати психологію суспільства, що це повинна бути революція, і підготувати головне силові органи для того, щоб вони не заважали нам робити революцію. На кшталт американського руху «Захопи Уолл-стріт» кияни вирішили захопити будівлю в історичному центрі Києва – Гостинний двір. Коли активісти дізналися, що міська влада планує зробити з історичного комплексу торговий, вони просто туди переїхали жити. На сьогоднішній день програма «Мінімум» виконана, так? І це стало такою своєрідною школою громадського врядування і ненасильницького спротиву. Трохи далі, у центрі столиці, на Майдані Незалежності, активісти руху «Помста за розкол країни» намагаються привернути увагу громадськості до своєї кампанії протесту. Учасники роздають листівки з переліком причин, чому не варто віддавати свій голос за того чи іншого кандидата. Нам йдеться про те, щоб якомога більша кількість людей долучилось до кампанії, а якщо не долучилось, то перейняло наші ідеї і дійсно не голосувало за тих депутатів, які їх зрадили. Свій протест проти мовного закону висловлюють і учасники акцій під Українським домом. Хоча мітингувальники припинили голодування ще 18 липня, деякі активісти продовжують мирний протест. Ніхто не готов до марафонських протестів. Марафонські протести сьогодні бувають тільки проплачені. А от до короткого висловлення з протесту, до акції непокори короткої і яскравої готовність досить велика. Єдине, що повинна бути ця акція вирішальною. Соціологи попереджують, хоча навесні та влітку більшість протестів були соціально-економічного характеру, з наближенням виборів і після них варто чекати на збільшення протестної активності під керівництвом політичних партій. Анна Полуденко для «Голосу Америки».